Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 13 липня на студійному годиннику 12 година 16 хвилин. Тема програми «Літня школа. Екологія права людини». Саме таку назву мала навчальна програма, що завершилася. Цю літню школу організували представники міжнародної благодійної організації «Екологія права людини» із міжнародного екологічного права та управління. І протягом першого півріччя 2020 року понад 50 людей опрацьовували курс в рамках літньої школи. І випускниками школи стали двоє екологів із Миколаївської області. І в цій програмі ми докладніше поговоримо про те, з якою метою організували літню екологічну школу і яким чином здобуті знання можна буде застосовувати під час роботи у природоохоронній сфері Миколаївської області. До нашої студії завітала екологиня і учасниця, і випускниця літньої екологічної школи Марина Романенко. Добре. Вітаю вас, пані Марино. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати учасницею літньої школи? В цій школі, яка вже цього року проводиться вп'яте, брали участь мої колеги. І із повідомлень в соцмережах читала багато позитивних відгуків. І також вирішила спробувати свої сили. І тим паче, що заявлені актуальні теми якраз і в цілому по Україні, і для нашого регіону. І високий рівень викладачів. І тим паче, що така тематика, вона є вузькоспеціалізованою і немає загальних конкретних... Ну, наприклад, там підручників, завжди у питаннях охорони довкілля багато нетипових, нестандартних ситуацій. І саме таке навчання дає підстави і дізнатися більше, поспілкуватися з високопрофесійними викладачами, перевірити свої знання, отримати нові навички. І тим паче, що в умовах карантину проводилася перша частина, бо цей освітній курс складався із двох частин – онлайн і офлайн, і із... Ну, наприклад, і навіть стати учасником треба було як докласти зусиль, бо спочатку треба було написати мотиваційного листа, був перший відбір, і багато представників із різних областей України намагалися взяти участь. І від нашої Миколаївської області цього року дві людини закінчили цю школу. В минулому році також були випускники, і така була от можливість, мабуть, бажання долучити. Поспілкуватися, познайомитися. І я дуже задоволена тим, що от скористалася такою можливістю. Тобто були учасники зі всіх областей України, а чи також з інших країн, бо школа міжнародна? Був курс із міжнародного екологічного права та управління. Учасників, які закінчили повний курс от саме із інших країн, не було, але основою викладання і вивчалося саме і європейське право, і те, як Україна має наблизити своє законодавство до європейського, оскільки підписана угода про асоціацію. Тому викладалися певні законодавчі моменти, які стосуються міжнародного екологічного права. Як казали викладачі, то перша школа у них була і з міжнародними учасниками, і англійською мовою, але не всі, на жаль, слухачі володіють достатнім рівнем, і тому організатори вирішили проводити навчання українською і за можливості долучати інших викладачів. І це навчання було, якби складалося із певних моментів, і література, яка була обов'язковою до прочитання, була як українською мовою, так і англійською. Тому і знання англійської мови також якби, ну, мають бути.
Ми можемо послухати телефонний коментар однієї з організаторок навчальної школи, але поки немає можливості встановити телефонне з'єднання. Тому розкажіть, будь ласка, з якими модулями основними працювали під час онлайн-курсу? Було 7 модулів в онлайн-курсі, і можна сказати, що кожну тему можна адаптувати до умов і нашої Миколаївської області. Бо, наприклад, загальні питання збереження біорізноманіття, вони актуальні для кожної області. І якщо брати нашу Україну, то у нас на території зберігається більше 30% всього європейського біорізноманіття. Був модуль із управління менеджмент природоохоронними територіями. Це і сучасні підходи, європейські досвід до управління лісами, природоохоронними територіями. Модуль щодо смарагдових об'єктів. Для багатьох це нове поняття і так звучить, мабуть, якби дуже так суттєво, смарагди. Але це нова для нас природоохоронна мережа територій, які створюються відповідно до вимог європейського законодавства на території тих країн, які хочуть бути в Європейському Союзі. І у нас, наприклад, у Миколаївській області таких територій вже 18. Були теми щодо екосистемних послуг. Дуже цікава, актуальна тема, бо, наприклад, ми звикли бачити, ну, природа – це якби загальне національне надбання, але зараз є методики, як оцінити ці послуги. Ось, наприклад, для Києва було пораховано, знаємо, що в Києві є національний парк Голосіївський, де великий фрагмент лісу в умовах мегаполісу, і от порахували науковці і сказали, що для кожного жителя міста Київ ліс, той, який в центрі міста, надає послуг на 70 гривень щодня. Тобто це дуже великі суми. Бо ми не замислюємося, скільки коштує відпочинок, скільки коштує там помилуватися природою. І є певні методики, які можуть сказати, що ця територія надає екосистемних послуг, ну, на велику суму коштів. Були теми щодо... Пані Марина, так. Ми можемо послухати телефонний коментар головної організаторки літньої школи Міжнародної благодійної організації «Екологія, право людина», виконавчої директорки цієї організації, пані Олени Кравченко. Пані Олено, доброго дня. Доброго дня. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і чому виникла ідея організувати літню екологічну школу? Ну, літня екологічна школа – це є продовження онлайн-курсу з міжнародного екологічного права, який у нас пройшло понад 50 осіб, які працювали над всіма тематиками, які попередній доповідач чи співрозмовник нашої дискусії вже озвучувати. Тема виникла дуже давно. Ми мріяли про онлайн-школу з міжнародного екологічного права і природокористування екосистемних послуг ще в ті часи, коли ми самі закінчували університет і засновували організацію. Нам було недостатньо тих знань, які ми отримували за семестр чи за рік навчання з екологічного права. І, власне, от ми хотіли втілити свою мрію, і за час, поки ми йшли до втілення своєї мрії, ми набули самі знань, вміння, навичок, якими ми хочемо ділитися щороку з новими випускниками, яких ми називаємо агентами змін, агентами впливу. Це тими, хто допоможе нам, нечисленні організації в різних куточках нашої країни, мислити так, як ми, мати ті самі знання, мати навички, які ми їм передаємо і формуємо під час піврічного цього курсу онлайн міжнародного екологічного права, щоб вони нам допомагали захищати довкілля і наше атмосферне повітря, і наші водойми, ліси і так далі. А літня школа – це є продовженням того, що логічним продовженням тих якихось тем, які ми не змогли розкрити з одного боку, а з іншого літня школа – це вже як для нас контрольна робота, а не для учасників онлайн-курсу, подивитися, що ж ми змогли дати, що люди змогли засвоїти, які нові навички, які нові знання вони здобули, і головне, наскільки нам вдалося поділитися цією глибокою мотивацією з черговою групою агентів змін,
які також саме, як і ми, будуть мислити про те, що вистачить використовувати довкілля, що планети Б ми не маємо, що потрібно зупинитися і споживати природних ресурсів на цій планеті і почати її любити і намагатися зберігати. Ну, десь так. Тобто ми пройшли десятилітній шлях від просто мрії до її втілення. Пані Олено, ваша організація надає правову допомогу з питань, що стосуються захисту довкілля. У яких випадках громадяни можуть звертатися до вашої організації за допомогою? Можуть звертатися в усіх випадках, коли порушуються екологічні права громадян. Але ми діємо за принципом, що ми не ловимо рибку для всіх, ми даємо вудочку і вчимо громадян з усіх куточків нашої країни користуватися цією вудкою, так, метафорично, якщо говорячи, то ми розповідаємо їм, де порушені їхні права, куди потрібно звертатися і як можна захищати свої права. Якщо це, звичайно, потрібно безпосередньо використовувати інструменти через суд і тільки допомога адвоката, тоді безпосередньо робимо це ми. В решті випадків ми надаємо консультації в будь-якому громадянину нашої країни, якщо порушуються його екологічні права. Це доступ до екологічної інформації, це порушення його права участі в прийнятті екологічно важливих значень, це забруднення, не знаю, водойм, атмосферного повітря біля того помешкання, села, селища, міста, де живе людина. Це несанкціоноване сміттєзвалище, будь-що, будь-яке порушення законодавства, екологічне, порушення екологічних прав дає підстави звертатися до нас. Дякуємо, пані Олено. Нагадаю, шановні друзі, що ви слухали коментар виконавчої директорки міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людина» і головної організаторки літньої екологічної школи пані Олени Кравченко. Пані Олена розповіла нам, з якою метою організували літню екологічну школу, випускниками якої стали в цьому році двоє екологів із Миколаївської області. І одна із випускниць школи, гостя нашої студії, це пані Марина Романенко. Пані Марино, ви розповідали про те, з якими основними модулями навчалися в рамках онлайн-програми, що організували в рамках літньої школи. Про декілька головних напрямків ви розповіли перед тим, як ми послухали телефонний коментар. І, можливо, ви ще маєте щось важливе про це сказати. Так, бо тем було багато і намагалися організатори якомога більше дати інформації. І хотілося б відзначити, що, можливо, хтось також захоче брати участь, то надзвичайно інтенсивне навчання, і це дійсно навчання, а не так там подивитися презентацію. Треба було опрацьовувати теми, дивитися вебінари, онлайн участь, брати участь у форумах, давати коментарі, аналізувати літературу, читати книжки, і навіть були контрольні роботи. Але воно, ну, має, ну, результат, оскільки такі теми, які, от, наприклад, у нас в Миколаєві мало фахівців, які можуть от на такому досить високому рівні такі теми висвітлювати. І також були теми, і, мабуть, і теми важливі, і самі учасники, бо досвід, коли вже була сама літня школа, також були навчальні теми, це і оцінка впливу на довкілля, залучення громадськості, проведення стратегічної екологічної оцінки, тобто і моменти законодавчі, і практичні. І хотілося б сказати, що це саме живе спілкування має надзвичайно важливе значення, бо були представники як із заповідних установ, так і науковці, і державні службовці, і студенти. І ось така аудиторія дала можливість дізнатися багато більше, і як, в яких областях відбуваються певні ситуації. Воно мотивує, надає нові знання. І, наприклад, такі теми були, як і поводження із тваринами, вилученими з неволі. І тема це актуальна і для Миколаєва, і для інших областей. Як
бути із тими тваринами. Наприклад, у нас часто в Миколаєві є ситуація, коли пропонують фотографуватися із тваринами. От як в таких випадках реагувати? Також питання і судового захисту, про стратегічні судові справи розповідалося, і про досвід багатьох, і різні ігри, які як в ігровій формі давати інформацію. Тобто інтенсивне навчання і дійсно навчання. Ми можемо зараз послухати телефонний коментар випускника літньої школи. Це ще один представник із Миколаївської області, провідний інженер із охорони природних екосистем Національного природного парку «Бузький гард» пан Андрій Сидорак. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. І хочемо запитати у вас про те, яке значення для вас мала участь у літній школі з міжнародного екологічного права та управління? Участь у літній школі для мене – це, скажімо так, сходинка в розвитку, оскільки вдалося познайомитися із провідними аналітиками ЕПЛ, люди, які займаються збереженням навколишнього середовища, той рівень підготовки, рівень знань, які вони дають за 3 дні, дуже високий, дуже якісний, систематизують всі знання, які є в голові, ну і дуже цікаво і дуже легко насправді. Яким чином ви зможете застосовувати ці знання під час вашої роботи? Ці знання застосовуються, скажімо так, повсякденно в нашій роботі, тому що постійно виникають питання збереження біорізноманіття, збереження окремих видів, врахування в роботі менеджмент-планів, збереження окремих екосистем, навіть поводження з остротульними тваринами, тому що на сьогодні в нашій державі це величезна проблема. І яка із всіх тем для вас була найважливішою? Так важко визначитися, мабуть, вони всі важливі в кожній окремій галузі. І, мабуть, навіть не можна їх ділити на окремі галузі, тому що воно все має бути в комплексі, оскільки збереження навколишнього середовища – це велика, потужна, скажімо так, галузь, яка потребує комплексного підходу. Дякуємо вам, пане Андрію. Шановні друзі, ви слухали коментар провідного інженера з охорони природних екосистем Національного природного парку «Бузький гард» пана Андрія Сидорака. Пан Андрій був учасником і випускником літньої школи з екології і поділився своїми думками з приводу того, чому важливо брати участь у таких навчальних програмах. А гостя нашої студії – екологиня Марина Романенко, яка також є випускницею літньої екологічної школи, сьогодні нам розповідає про те, які нові знання здобули у рамках цієї навчальної програми екологи із всіх областей України. Пані Марино, ви розповіли про онлайн-програму і також була ще одна частина цієї школи. От, була так, ще одна, якби, ізюминка, можна так сказати, освітньої програми – це сходження на вершину Пікуй і саме в День працівника заповідної справи. Тобто це було яскраве враження, оскільки це підкорення вершини, випробування власних сил, це мальовнича природа довкола і те, що можна було подивитися на практиці ті моменти, які ми вивчали під час всього освітнього курсу, наприклад, це оселища. І цікаво, бо зараз є підхід не охороняти, зберігати окремі види, а зберігати середовище їх зростання, проживання, бо, наприклад, не можна зберегти ковилу, не зберігаючи степ. І при сходженні на вершину ми і дивилися, і визначали, і допомагали кваліфіковані експерти,
експорти, як, ну, який там буковий ліс, які це луки, які це види рослин. І саме от яскраве, от, стоячи на вершині, на найвищій вершині вододільного хребта, бачити і Львівську область, і Закарпатську область, і компанія тих випускників, які і теорію освоїли, і практику, і ще от мали таку нагоду і подивитися на велич природи. Ви зазначили, що це вже п'ята літня школа. А в попередні роки також брали участь у цій школі представники з Миколаївської області, так? Так, я знаю про випускниць із національних парків Білобережжя Святослава і Бузький Гард. І ось, якби надихнувшись їхніми враженнями, також от, ну, далі інформація поширюється. Тому якби є потреба в такій школі і от... Якби дівчата рекламують. Так, ми можемо зараз послухати телефонний коментар пані Ольги Марчинської. Вона була учасницею четвертої літньої школи у минулому році. Пані Ольга – наукова співробітниця Національного природного парку Білобережжя Святослава. Пані Ольго, вітаємо вас. Вітаю вас, доброго дня. Добрий день. І скажіть, будь ласка, яким чином ви використовуєте на практиці ті отримані знання в рамках навчання в літній екологічній школі в минулому році? Ну, один з модулів стосувався міжнародного права, конвенції. Це дуже цікава інформація отримана, яку я маю використовувати під час написання літопису природи. Також за цими конвенціями в нас проводяться дослідження на території парку, і результатами ми звітуємо. Є така конвенція ЕКОБАМС по захисту морських китоподібних. Щорічно ми подаємо інформацію до Інституту морської біології в Одесу. Більшість частин є інформації отриманої, використовую при написанні публікації, статтів. Це дуже такий добрий отриманий матеріал, який роз'яснив, дуже достатньо цікаво і популярно, доступно для ознайомлення і далі для використання. Також гості нашої студії, пані Марина Романенко, яка була учасницею літньої школи в цьому році, зазначила, що дуже важливо, що під час навчання вдалося встановити контакти із вашими колегами із різних областей України і навіть з інших країн. Для вас це був корисний досвід? Да, було дуже багато колег з інших парків, деяких я вже зустрічала раніше на конференціях, поспілкуватися була рада, а одна учасниця була теж з Миколаївської області, і ми з нею підтримуємо зв'язки з Бузького Гарда. Дякуємо вам, пані Ольго, за те, що ви приєдналися до нашої розмови. Нагадаю вам, шановні друзі, що ви слухали телефонний коментар наукової співробітниці Національного природного парку Білобережжя Святослава пані Ольги Марчинської. Пані Ольга була випускницею четвертої літньої школи з екології, і ця школа, навчання в рамках цієї програми проходило в минулому році, і пані Ольга розповіла про те, яким чином вона застосовує у своїй роботі нині знання, здобуті під час навчання у літній школі. І пані Марино, чи буде продовження роботи в рамках цього проєкту, можливо, в цьому році чи в наступному? Так? От дійсно, якби сформувалася така спільнота, яка не лише пройшла курс, а яка хоче і спілкуватися далі. І, наприклад, є певні моменти, які ми планували завершити протягом літньої школи, але внаслідок такої інтенсивної програми навіть не встигли. І ось, наприклад, завтра і післязавтра буде продовження цього вже як навчання і випробування механізму онлайн проведення громадських слухань щодо обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Бо теорія теорією, а практика – це дає зовсім інші варіанти. І от буде обговорення звітів щодо
рубок лісу і щодо вироблення торфовищ. Тому продовження буде майже одразу, а організатори оголошували, анонсували, що у них є наміри продовжувати і, наприклад, організовувати шосту школу. І якби для тих, хто, можливо, зацікавився, то раджу слідкувати за анонсами організації і дивитися і ставати учасником. Але багато хто з організації, вони відкриті до спілкування, і дякуючи соцмережам, майже кожен там національний парк, заповідник чи громадські організації можуть як відкрито спілкуватися на різні теми. Тому от природоохоронна громадськість, вона відкрита, активна, і при бажанні можна знайти відповіді на будь-які запитання. Тобто, якщо в наших слухачів, телеглядачів виникло бажання поспілкуватися з кимось з організаторів цієї навчальної програми в рамках літньої екологічної школи або ж представниками міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людина», про роботу якої коротко розповіла нам виконавча директорка організації пані Олена Кравченко, яким чином можна знайти цю інформацію? Тобто, це в соцмережах? Найпростіший варіант – це соцмережі, вони є і в Фейсбуці, і в Інстаграм, тобто зайти на їх сторінку, і там більше інформації, набагато більше. І також можна і переглянути діяльність літньої школи, і певні теми із онлайн-навчання. А також можна запитувати випускників школи, я думаю, багато хто може розповісти. В цьому році це і 2 випускники, в минулому 2, а от чи брали раніше участь, от, наприклад, я не знаю. А так, бути активними і слідкувати за анонсами. І також ви зазначили, що один із заходів відбувався 7 липня, це професійне свято, да, в тому числі для вас. І я знаю, що в Миколаївській області також організовували різні заходи з нагоди свята. Mm. Якщо можете, будь ласка, про такі найголовніші, на вашу думку, розкажіть. Так, Миколаївський, тобто 7 липня відзначається День працівника природно-заповідної справи саме на території України. Це дата визначена. І в багатьох областях були певні заходи. У нас на Миколаївщині проходила конференція, центром було село Мігія, де були представники багатьох заповідних установ і тих, хто дотичні сфери до цієї галузі. Пройшла конференція, було презентовано 2 відеоролики, які виготовлені на замовлення управління екології природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. І якщо хто хоче переглянути, вони є вже в загальному доступі на каналі YouTube на сайті управління. Це про регіональні парки Телегульський та Прингульський. Це, можна сказати, що це одне із перших таких яскравих відео. Обговорено питання актуальні, які стосуються і розвитку рекреації на заповідних територіях, бо це та галузь, і от чому, я наголошую, що День працівника заповідної справи є важливою датою, бо фахівці мають бути універсальними, бо тут треба знати, як із людьми спілкуватися, знати законодавство, вміти організовувати і екскурсії, і роботу щодо виявлення правопорушень. Тобто це універсальний такий співробітник. І такі школи, вони і допомагають підвищити свій професійний рівень. І також дата ще доволі таки актуальна, то хочеться подякувати всім працівникам цієї галузі за таку роботу, десь непросту, десь на ентузіазмі. Хочеться побажати, щоб більше було відповідальних відвідувачів, тих, хто розуміє ці питання, щоб робота приносила задоволення. І дякую вам, що висвітлюєте таку тематику. Дякую за цікаву розмову, пані Марино. Шановні друзі, нагадаю, що гостею студії була екологиня, випускниця літньої екологічної школи, яку організували представники міжнародної благодійної організації «Екологія, право, людини», людина з міжнародного екологічного права та управління, пані Марина Романенко. Ця літня школа – це традиційний підсумковий офлайн-захід у рамках онлайн-курсу з міжнародного екологічного права та управління,
навчання, який проводять вже вп'яте, і протягом першого півріччя 2020 року понад 50 людей опрацювали курс, і з них двоє представників із Миколаївської області також стали випускниками літньої школи. І докладніше про результати роботи в рамках літньої школи з екології ми говорили у цій програмі. На цьому прощаємося з вами. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного. Слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».